Понад 100 днів, 8 років чи кілька століть? Скільки насправді триває російсько-українська війна та в чому причина цього протистояння? Сьогодні ми дамо відповіді на ці питання. Ця боротьба триває ще з часів і Русі, і Козаччини, і коли теж ми були інкорпоровані в склад Російської імперії, Московського царства, потім Російської імперії, де нам лишали якусь уявну автономію, яку зрештою ліквідували. Коли шукають коріння російсько-українського протистояння, доволі часто згадують персону Андрія Боголюбського. І це не безпідставно. За Київський престол вели боротьбу безліч князів впродовж століть. Однак це були внутрішні війни. Боголюбський, у свою чергу, оголосив себе Великим князем, тобто відділився від Руської держави і пішов походом на Київ. Союзниками Боголюбський мав північно-східних князів, тобто переважно з територій, які нині належать Росії. Протистояли навалі князівства південно-західні, умовно українські. Зараз дуже багато істориків відкидають цю межу початку цих конфліктів ще у 12 століття, коли у 1169 році Володимиро-Суздальські війська зруйнували Київ. Таким чином, протиборство між цими двома моделями, між цими двома державностями має щонайменше багатовікову 500-річну історію, деякі навіть доводять до 1000 років. Вже за часів Русі, власне, та територія, яка ми зараз називаємо Московією чи Москва, це була просто колонія київських князів, тобто українські князі, давньоукраїнські князі просувалися, розширяли свою територію, колонізували фінно-угорські племена, підпорядкували їх собі, і то була провінційна така територія. Північно-східні території Русі завжди перебували на другому плані. Значно менше економічних зв'язків з іншими державами, недорозвинена культура, низька політична вага. Та саме в політичному сенсі багато чого змінилось із ординською навалою. Монголи вщент розграбували багаті землі сучасної України. Натомість московити цілком комфортно себе почували під монголами. Ця верхівка, тоді боярська, ставала вже не слов'янською. І, власне, навіть родичалися вони вже між собою. Вони були і кровними братами. Зокрема, і Дмитрій Донський, і Олександр Невський був кровним братом ханів. І вони вже почали перемішуватись між собою навіть в верхівці. І таким чином система мислення, система цінностей в них вже стала зовсім іншою. Саме різниця в системі цінностей і є головною причиною московицько-українських війн. Постійна образа на Київ та відверта вторинність московитів поєдналась із безмежним бажанням завойовувати, грабувати та гвалтувати ординців. І вийшло те, що зараз називає себе Росією. Українці чинили постійний опір. Можемо згадати і битву під Оршею, коли Константин Острозький на чолі з військом Великого князівства Литовського та Руського розгромив московитів. Був і похід Сагайдачного на Москву, коли майже вдалося поставити крапку на їхній державності. Перемога Виговського під Конотопом, боротьба Мазепи під час Північної війни. Не менш важливими були і виступи селян у 18 та 19 століттях, які часом аж ніяк не нагадували локальні бунти. Ми можемо згадати 17 століття, коли після смерті Хмельницького як московські воєводи, так і московські царі постійно втручалися у внутрішні справи Гетьманщини, незважаючи на те, що московський цар дав обов'язок оберігати усі права та привілеї. Тут також ми маємо нечисленну кількість битв, нечисленну кількість боїв, каральні операції московського війська, страти українських старшин. Криваві війни між українцями та московитами тривали постійно. Можна сказати, що ми у постійному протистоянні перебували із іншими своїми сусідами, тією ж Польщею. Також можна згадати і про світову історію, в тому ж середньовіччі, хто тільки з ким не воював. А зараз начебто все нормально. Все так. І це є зайвим доказом того, що наш конфлікт з московитами суттєво відрізняється від будь-якого іншого.
Конфлікти з західними сусідами в нас ніколи не були екзистенційними. Це були конфлікти, які були побудовані, в принципі, на традиційних причинах конфліктів, які на той момент були по всій Європі, і вони нічим іншим не відрізнялися від конфліктів, які були там між Німеччиною та Францією, між Францією та Англією, між Австрією та Італією, наприклад. В жодному з цих конфліктів ніхто не ставив собі за мету повне винищення іншого народу. Переконливим доказом того, що війна йде саме на винищення, стало 20-те століття. Спочатку наші визвольні змагання. Українці у складі різних державних утворень чинили відчайдушний спротив московитам, які знову прийшли грабувати та вбивати, і неважливо, були вони пофарбовані у білий колір чи червоний. В сучасному розумінні війни то перший напад Російської Федерації, вона так і називалась Російська Соціалістична Федеративна Республіка на Україну, відбувся наприкінці 17-го року, і вже в січні 18-го Київ був окупований. І зрештою ця війна, та війна російсько-українська, в тому числі з Білою Росією і з Червоною Росією, закінчилася українською поразкою, і українська державність була окупована і поділена між кількома країнами. Українцям тоді не вистачило сили та згуртованості для продовження повноцінної збройної боротьби з окупантами. Спротив населення продовжувався, однак без опори на регулярне військо такі акції не мали далеких перспектив. Особливо зважаючи на те, що українцям доводилось протистояти психопатичній радянській машині. І саме для придушення опору ця машина організувала Голодомор. Ми маємо згадати, що Голодомор стався всього-навсього через 10 років після того, як українська армія припинила активний опір більшовицькій агресії. Ми маємо згадати, що всі ці 10 років українське селянство активно протестувало як зі зброєю в руках, чисельна низка збройних повстань, так і мирними засобами протесту. Ми маємо згадувати, що та ідея, яка закладалася в систему колективізації, була абсолютно неприйнятна українським суспільством. І українці протестували. Так само радянська влада абсолютно чітко розуміла, що в українській нації на той момент ще зберігався дух опору. І Голодомор якраз був тим елементом, за допомогою якого було вирішено, можливо, не стільки винищити український народ, скільки зламати його волю до життя, зламати його опір. Однак український опір зламати неможливо. Вчергове це довели воїни УПА, мета яких була створення вільної, незалежної України. І їхня боротьба тривала десятиліттями. Є інформація про окремі випадки збройного спротиву після 1960 року. УПА, власне, розраховувалась як армія спротиву, як армія, яка є народною армією і яка своєю боротьбою спричинить національну революцію. Не лише в Україні, яка після Української національної революції спричинить ланцюг революцій національних, і таким чином Радянський Союз, тюрма народів, розвалиться. Тому що тоді було і гасло «Свободу народам, свободу людині». І це була велика надія. Ця надія не реалізувалася. Українці продовжували свою боротьбу, здебільшого на культурному фронті. І 91-го року нарешті здобули незалежність. Однак Радянський Союз був лише однією із форм московицької суті. Тому сподівання, що в 91-му році від України нарешті відчепляться, були наївними. Москва майже одразу почала свою підривну діяльність. Вже в 92-му році розпочалася Кримська криза через розподіл Чорноморського флоту між Україною та РФ. Зрештою, це переросло у спроби РФ встановити контроль над українським півостровом в 94-му. Тоді тільки завдяки нашим спецслужбам Крим не спалахнув. Але ситуація тільки накалялася. Фактично ми маємо перше протистояння у 21 столітті, яке почалося ще на самому початку століття, це 2003 рік, це конфлікт навколо Тузли. Лише за дивного збігу обставин він не переріс у відкрите воєнне протистояння, хоча, можливо, Росія могла би його і використати. Та РФ нових приводів довго не шукала. Зрадник Янукович, який внаслідку Революції Гідності втік до Ростова, був оголошений найлегітимнішим з усіх легітимних президентів. Тоді ж в хворій уяві московитів на нашій території з'явились криваві бендеровці, від яких необхідно було захищати населення Криму та так званий народ Донбасу. У 2014 році розпочалася чергова війна українців за своє існування.
Це просто імперська амбіція розширення і усвідомлення того, що без України ця імперія вже не імперія. Тобто вона втрачає геополітичну силу і робиться як раритетною замороженою імперією, на яку ніхто не зважає. Тож, скільки триває війна? 113 днів, 8 років чи 1000? Нинішнє протистояння триває з 91-го року, коли Україна здобула свою незалежність, а московицька ідентичність отримала нове втілення під назвою РФ. Та прагнення Москви знищити Україну тягнеться століттями. Прикладів ми можемо знайти багато. Питання полягає в тому, що це все відбувалося дійсно в дуже далекі часи, коли це, можна сказати, було певною нормою. Але людство не залишилось в середньовіччі, людство не залишилось в тих минулих часах. Людство змінилося, людство еволюціонувало, з'явилися нові ідеї, нові цінності, які панують зараз в світі. Цей азійський стиль мислення на рівні ще середньовіччя, тому що не хочеться ображати азіатські країни, тому що там є теж цивілізовані країни, то Росія, так би мовити, замерзла в минулому і не може звідти вийти. Нинішній етап української війни за право бути складний і кривавий. Нам нелегко. Однак українцям легко ніколи й не було. Саме зараз нам випав один з кращих шансів поставити крапку у протистоянні з московитами. Про таку міжнародну підтримку не могли навіть мріяти Скоропадський та Петлюра. На те, як зараз українці борються на півночі, півдні та сході, міг тільки сподіватись Бандера. На таке національне єднання не міг розраховувати Виговський. Попереду роки боротьби. Роки, які ми пройдемо разом. І ми обов'язково переможемо, бо кожен з нас зробить для цього все. Слава Україні!